Як розповіла лікар-інфекціоніста Одеської міської студентської поліклініки Людмила Кучеренко, сьогодні значна кількість студентів регулярно здає тести на виявлення інфекційних хвороб, які передаються через кров та статевим шляхом. Ребята знають, що вони можуть прийти анонімно, не називаючи навіть свого імені, і отримати і консультативну услугу, і протестуватися, і на ВІЧ, и на вирусные гепатиты. И вот среди того контингента, который был обследован, ну буквально на 1-2 человека, но каждый год растет выявляемость по поводу ВІЧ-инфекции. Медики впевнені, аби теоретичні знання про здоровий спосіб життя увійшли до повсякденної практики, молоді їм потрібна підтримка. Если ребенок чувствует, что в семье у него все хорошо, что его поддержат близкие люди, самые близкие люди, он действительно не захочет что-нибудь совершить, так сказать, отрицательно. И опять же родительский пример, чему учат родители, то есть какой образ жизни ведут те же самые родители. И если мы тут рассказываем, в школах, допустим, рассказывают, что здоровым быть модно, а они приходят домой, а там совершенно другие приоритеты. Якщо молода людина на шляху до дорослого життя зустрічає складності, а підтримка рідних відсутня, спрямованість до модного здорового стану життя втрачає пріоритет і замінюється шкідливими звичками. К сожалению, наши дети, наша молодежь, наши подростки – это отражение тех психологических проблем и вообще проблем, которые есть у нашего общества. Это весь город у нас, собственно говоря, обклеен объявлениями ложки, соли, смеси и так далее, и тому подобное, с номерами телефонов, что получение, в принципе, синтетического наркотика с доставкой на дом не проблема, получение его при помощи забирания его из закладки опять не проблема, купить в интернете из Китая опять же наркотик опять не проблема. Медики радять батькам при підозрі у вживанні наркотиків дитиною не намагатися самостійно вирішувати цю проблему, а звернутися до спеціалістів. Олена Попель, Анастасія Доманська, «Факти».